У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» відбулося засідання Федерації футболу Коломийщини. На заході підвели підсумки роботи організації у минулому році та намітили плани на майбутнє. Про роботу найвищого футбольного органу в районі далі розкажуть мої колеги. На засідання запросили всіх, хто має відношення до футболу на Коломийщині. На розгляд присутніх запропонували 5 питань. Голова районної федерації футболу Петро Книшук зазначив, що головним стало прийняття регламенту чемпіонату Коломийського району 2014 року. Ми сьогодні на засіданні Федерації футболу Коломийського розглядали питання, підсумки за 2013 рік, перспективи розвитку футболу на 2014 рік. Ми хочемо про те, щоб футбол на Коломийщині був масовий, в першу чергу. На сьогоднішній день в першості району буде брати в першій лізі 14 команд. Є, виявили бажання виступати так в 14 команд і в другій лізі. Ми бачимо, що футбол на Коломийщині люблять, футбол грають, тому дитячий футбол, юнацький футбол, дорослий футбол, ветеранський футбол, жіночий футбол – це все є спільна та робота, яка буде проводитись у цьому сезоні 2014 року. Заступник голови обласної федерації Василь Буржак познайомив всіх присутніх із документом змагань. Він відзначив, що кількість команд цього року в чемпіонаті та першості зросте. Тепер їх у двох турнірах буде майже 30. Перш за все до нас повертається команда села П'ядики. Вона відновлює свою футбольну команду, і це приємно, що гарне футбольне село має гарну матеріально-спортивну базу, і будемо мати таку команду. Також Торговиця повертається в чемпіонат, і таким чином ми вже маємо більше команд. Серед керівництва районної федерації футболу і голова райради Богдан Болюк. Він зазначив, що Коломийщина з року в рік все активніше виступає на обласній арені. Цього року депутати вирішили оплатити з районного бюджету внески за участь команд у чемпіонаті та першості. Не дивлячись на ту важку, скрутну ситуацію, яка склалася, на жаль, в нашій державі, не по нашій вині, по вині сусідів, ми все-таки передбачили кошти для того, щоб ми могли, хоча заявочні списки, внести для всіх футбольних команд, які будуть брати у першості Коломийського району. Відзначили на зустрічі і перше місце Коломийської районної федерації на Прикарпатті за результатами минулого сезону. Керівник федерації розповів і про те, що в обласних турнірах цьогоріч виступатиме 3 команди. Провели того ж дня і жеребкування команд. Тепер у квітні мали б розпочати і чемпіонат, і першість. Вони триватимуть до середини жовтня. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».